Ні, мізерним пенсіям. В Міністерстві соціальної політики заявили, що вже з наступного року виплати мінімальної пенсії нараховуватимуть по-новому. Суттєві зміни, перш за все, відчують на собі військові уже із 1 січня. От із 1 березня 2019 року нововведення запрацює для всіх інших категорій. Усе це гарно звучить, а от наскільки реально зміниться розмір виплат, мої колеги вже встигли підрахувати. Володимир раніше працював головним інженером на заводі, а коли вийшов на пенсію, аби сплатити бодай за комунальні послуги, змушений торгувати на базарі. Як це так, що прожитковий мінімум – це те, що людина може прожити? 1800, а пенсія у мене 1400. І таких, як Володимир, працюючих пенсіонерів в Україні понад 2 мільйони. Ці люди не вибирають, куди поїхати на літній відпочинок чи якими делікатесами поласувати. Головне – вижити. Я насчет їди дуже-дуже-дуже непривередливий. Я там полюбляв червону рибу, якщо вона коштувала нормальні, там сьомгу. Ну, зараз тільки я на неї можу подивитися. Найбільше працюючі пенсіонери бояться, аби влада не поставила їх перед вибором – зарплата чи пенсія, середній розмір якої становить 2 тисячі гривень. Працюючі пенсіонери мають право, згідно статті 42 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсіонерне страхування, перераховувати пенсію кожні 2 роки. Тобто, якщо людина пропрацювала 24 місяці, має страхового стажу, вона має право на даний перерахунок. Слід зазначити, що такий перерахунок проводиться по заяві пенсіонера. Навіть у таких не зовсім легких умовах життя літні люди мають свій рецепт виживання на мінімальну пенсію. Пенсіонерка Галина має загальний стаж роботи 37 років, працювала економістом, а зараз навіть не може собі дозволити придбати нове вбрання. Та й продукти обирає найдешевші. Як хожу на базар, це я вам чесно скажу, то я не дивлюсь, де самі кращі продукти, де самі кращі фрукти, там і м'ясо, і все на світі. Я стараюсь, яке подешевше. Хоч воно там трошечки пришпарилось, трошечки прив'яло, трошечки так і живе. А от Лідії пощастило більше. Жінка має 40 років стажу, тому отримує 2200 гривень пенсії. Утім, цих коштів на повноцінне життя не вистачає. Вижити допомагають діти та онуки. Два рази на місяць плачу 432 рубля. Ну, а дешевих я не вважаю, там лікарства, що 18 рублів, 22 рубля. От. За 6 рублів. Це вже я не вважаю. А дорогих? Мені не вистачає 1000 на одне лікарство. От. А 1200 дається, це я що ніде не діваю, ні гривні. Мені вистачає на життя. Та вже згодом ситуація зміниться. Уряд підвищив мінімальні пенсії українцям. Аж на 45 гривень. Буде змінений мінімальний розмір пенсії з 1452 гривень на 1497 гривень, тобто на 45 гривень. Також буде підвищено максимальний розмір пенсії з 14350 гривень на 14970 гривень. Перерахування страхових внесків до накопичувальної системи пенсійного страхування впроваджується з січня 2019 року. Тож такі прогнози не тішать пенсіонерів, адже якщо взяти мінімальну пенсію, розділити її на 30 календарних днів, не враховуючи комунальні послуги, то це виходить 47 гривень 80 копійок. Отже, на ці кошти можна придбати рівно пакет молока, 5 яєць та хлібину. Ось і доводиться після сплати комунальних послуг їсти один калач, ложку каші та обголені кістки. Мар'яна Черкасець, Руслан Онищенко. Новини «Правда» тут.